Лімур катта, котячі або кільцехвості лемури. Зустрічаються ці створіння на півдні і південному заході острова Мадагаскар. Котячі лемури добре пристосовані до посушливої місцевості, ведуть активний спосіб життя у нічний час і живуть групами від 15 до 35 особин. Дивно, що найчастіше лідерами таких зграй є самки, тож вони мають перевагу у виборі їжі та партнера. Котячих лемурів назвали так через їх велику схожість із котами. Вони зовні сильно схожі на кішку, також дуже люблять помурликати і понявчати, а деколи і голосно поверещати. У них білого кольору вушка, черевце та мордочка, а навколо очей чорні трикутники. Хвіст у котячого лемура розфарбований чорно-білими смугами, яких налічується рівно 13 штук. Довжина хвоста котячого лемура досягає 62 см. Він великий, адже довжина тіла лемура майже в половину менше. Хвіст потрібен тваринкам для сигналів, а ще для утримання рівноваги під час стрибків з дерева на дерево. Коли котячий лемур пересувається по землі, він піднімає свій хвіст вертикально вгору, щоб його було максимально помітно. Якщо комусь із зграї загрожує небезпека, то сигнали лемури передають за допомогою специфічного запаху. Тут в нагоді і стає хвіст. Лемур притискає його до пахви, де розташовані пахучі залози, а потім дуже високо підіймає. Таким чином він підтримує зв'язок з іншими членами зграї. Лемурів рідко можна зустріти в зоопарках, надто вже їм важко пристосовуватися до неволі. Цікавою є поява назви лемурів. За повір'ями стародавніх римлян та греків, не всі душі померлих переходили у потойбіччя, деякі з них продовжували блукати по землі, втручаючись у справи живих. Добрі духи відомі нам з міфології як лари. Інші ж лемури, навпаки, вважались злими духами. Цей образ, мабуть, спав на думку європейським натуралістам, які знайшли у знов відкритих південних землях дивних істот. Вони пересувались на чотирьох лапах, мали довгі звірині морди і пухнасті хвости, але щось дивне ріднило їх з людиною. Чи то хваткі пальці з нігтями замість кігтів, чи то очі, які дивляться прямо перед собою. А ще на світанку ці істоти повертають свої дивні обличчя до сонця і завмирають у молитовній позі. Ці дивовижні звірі і отримали ім'я лемурів. Раціон харчування котячих лемурів включає в себе фрукти, листя, квіти, різні види трав. Зрідка вони можуть поласувати деякими комахами. Самка котячого лемура може привести потомство один раз на рік і тільки одне дитинча. Наступні 2 місяці після свого народження малюк пересувається на спині або на животі своєї мами. А у віці 5 місяців дитинка котячого лемура починає самостійно добувати собі їжу. Середня тривалість життя котячих лемурів становить 35 років. У порівнянні з іншими своїми побратимами, лемурами, які налічують у своєму активі не більше 50 тисяч особин, популяція котячих лемурів складає близько 100 тисяч. Але, не дивлячись на це, котячі лемури знаходяться на межі зникнення. І основною загрозою є знищення їхнього життєвого простору діяльністю людини. Більше 2000 років тому на Мадагаскарі з'явилися люди. Втім, прибульці виявились порівняно нешкідливими. За 20 з гаком століть сусідства у більшості племен склалась надзвичайно вигідна для лемурів система повір'їв і табу. Наприклад, за однією з легенд, лемури – це далекі предки місцевих жителів, які заблукали в лісі і перетворились на звірів, щоб вижити. Подібні повір'я захищали лемурів від полювання. Але починаючи з 15 століття, на острові почали з'являтися європейці.
А з 1880-х років Мадагаскар став французькою колонією і приєднався до світової торгівлі. І вже до 70-х років минулого століття основна маса лісів була знищена. Однак створення ряду резервацій та лісовідновлювальні роботи пригальмували катастрофу. Більше того, час від часу з'являється повідомлення про відкриття нових невідомих досі видів леморів. Тож людство ще не все знає про цих чудових смугастохвостих красенів.